просили такой. Мы это прям еще увидим. А вы досягли такого успіху, як ми, що ми з Віліком їздимо на дуже мільйонній машині від Mercedes? Ти бачиш, це Mercedes-Benz? Клас. Ну, на ВНХ вже. Ну як, ще не зайшли, бо ВНХ вон за воротом. За забором. Але майже. El Patchy pulls himself together. Let's see how SpongeBob's party is shaping up. Yeah. Зараз були дві спроби, просто тільки що вийшло хорошо. Хороші спроби, а трьох ото багато. Не робив, блін, мабуть, з Чернівців. Так, не вийшло у мене. А тут якось хорошо. Ще одна спроба, переміщаюся на дьорти. Ввечері можна це зняти. Просто зараз хорошо якось пішло. Ну, вроде да. Здорово. Поїхали на дьорти тепер. Ну тут жесть просто. Тобі покажись якесь на камеру. Ну, в принципі, додає. Короче, бігна, на дьортах уже Бодя і Назар. Буде дуже весело. Їде на американку. Все, давай переход. Ціна. Давай, кабанчик. О! Хорош. Мой, хорош. Так, ми на американці вже. Назар зараз буде приїхати свій степапчик. Ми всі взагалі, хто тут є, плануємо його приїхати. Робити якісь ще трюки. Він дуже і страшний. Який боді і який вильот? 1.4 м. По діагоналі 66. Ну діагональ то не то. Да-дам. Давай! Барчик. Барчик готовий третій раз. Блін, тільки не упасть. Ще поїхав, пофіг йому. Хода жесть. Кабан! Капець, чого він скидає? Це жесть. Страшно, скажи. Кабан, кабан без страшного. Назар раніше приїхав, кабан без страшного. Що? Тоже можу пригати. Сильно рано закрутився. Давай. Я хотів би бути перед тобою, но ти красава. Їдь перший. Та їдь перший, я не бачу смисла тут спішити. Так, я не заважаю. Давай. Давай! Поїхав півкрутки. Хорош! Как там... Чо так медленно? Мав реально трьох. О! Майже, майже. Давай. Ба шо это за сатаніс хрен? Да куда ты? А шо он? Вась, я тебя сейчас так оботру просто, ну зачем ты так делаешь? Оп! Оп! Ооо!
Короче, Боря, еще раз прыгай. Я тебе, конечно, прыгнул. Все было нормально. Кабанчик. О! Ха, долетим! Second try. Я прыгнув другий раз, чітко. Ну як? Мене кидає на задній трохи. Давай. Я піджимаюсь, ну все здорово. Значить, я пропустився. Ха. Ну. Ти не повно дав зараз. Я вообще байду. О! Ев! Хорош! Респект, Коломіс, прогрес топовий. Петрюка не дуже багато вміє, але оце прихає вже, ну, дуже респект конкретний. Так, поробили всяких трюків, які ми вміємо. Поки що дуже слизько, щоб робити дуже якісь жорсткі нові трюки. Ну так як. Покажи. Все в багнюці просто. Подлога теж все мокра, багнюці. Тому зробимо деякий новий трюк, але полегше. Хочу зараз спробувати. One hand dixa. Ну то багато. Повну стіль, без барів, ну то це здорово. Команчик зараз туди залишився. Я в Парижі, Толя му на світе жене, де не вехпа, світе жене буде, де не вехпа. Погнал. Я в Парижі. Толя му на світе жене, де не вехпа, світе жене буде, де не вехпа. Я в Парижі. Давай. Зараз ці братики заходять до Назара. Коли ми ці по домах. По домах. І потім ми всі разом їдемо на плазу. Ах, ти байк не помогу. О, я так. Eventually. Ох, таку от імбу взяли. Дуже багато її вилилось. Ну я не винуватий, конечно. Да, да. А, действительно. Уронил, вылилась там половина. Потом я еще дупа просто выпил и еще она вылилась. Здорово, да? Тимофей, нам пора. Да, пора ехать в класс. Мы вернулись на этот, а? Тут чуть людей не особо меньше. Самокатрик меньше, в Бемере приехали. Норм. Ой, кабан, выходим. Блин, он не повився, ничего. Much late. Нормальный народный, а не вот это вот. Сегодня вообще моя сидеть в школе, но мы едем сегодня в Киев, в Плазу. Ну и на американочку. Не знаю, это будет продолжение снова ж таки влога. Это будет уже новое, но мы побачим. Сирян с рюкзаком взял скульну камеру. Круто. Молодец. Сьогодні 20 градусів, останній день, напевно, за цей рік таке. Дуже добра погода. Сьогодні 31 прям, жовтня. Така погодка, тиша. 20 градусів, сонячно. Ну це просто кайф максимально. Вилізли ми на Новобілочок. Зараз йдемо до зупиночки. Сідаємо на автобусик та й все.
їдемо вже до плази. Ну, а там я з Мішою, вроді, на дірти поїду. Ще менше людей. Сірант не може дочекатися типів, бо вони взяли пісню. Я не зрозумію, чого вони взяли пісню до катання, типа. Ну. Сірант уже все. Так, зараз на гаряканості. Катаю. Катаю трейли, так як. Ну, інше ж такове. Не дуже хочеться. Ну і то, я пробував сьогодні. Великий стрибав вообще, кидаю, як що капець, я чуть там не впав. На столику я пробував трьох бар ту бар. Ну, упав просто з трьохи. На жопу, жопа тебе трохи болить. Ну ні, не буде. Просто з трьохи, блін, упав на жопу. І тому таке собі. Зараз на трейлах просто кайфую. Скоро подивні, я на плазу поїду. Там можна буде щось, там можна і буде щось поробити, бо тут таке собі. Не знаю, ну трьох бар-то-барчик я би зробив на тому столику, ну. Я не знаю. Ну, тобто я однаково стараюсь крутитися. Кидаю мене якось дивно, ну. Зараз просто буде тобою кадри від першого лиця, від чолова. Я його зараз рукаю. З гопрошки. Всіх цих часів стріли. Ладно, вскрываем карты. Вскрываем карты.